Ціна на каву досягла свого історичного максимуму. Вперше за останні 34 роки за пів кілограма кави просять $3. Усе через неврожай арабіки в Бразилії, на яку припадає 1/3 усієї вирощуваної кави у світі. Друга причина – зростання попиту на неї з боку середнього класу в країнах, що розвиваються – Індії, Китаї, Індонезії та Бразилії. І це не перше здорожчання зернят за останні 7 місяців. На початку лютому піднялися ціни, це пов'язано передусім через збільшення закупівельної ціни власне сировини, тому що вона в лютому місяці досягла, якщо я не помиляюсь, своєї 20-річного максимуму. Минулого тижня у цій кав'ярні за зернята вже платили на 10% більше. 2008 року кава подорожчала майже у 2 рази. Наскільки я пам'ятаю, от найдешевші сорти Танзанія, Колумбія, Нікарагуа, вони коштували близько 15 гривень за 100 грам. А зараз ці самі сорти коштують 29 гривень за 100 грам у нас. Та навіть за таких обставин покупців не менше. Є львів'яни традиційно на місяць купують від 100 до 300 грамів зернят. Щоб тиждень по 20 гривень десь виходить, 80 гривень, 100 гривень. Але просто без кави неможливо. Ароматний напій дорожчатиме і далі, адже за даними Міжнародної кавової організації, запаси кави скоротилися до 50-річного мінімуму.